Друзі, усім доброго ранку! Неділя, а це означає, що з вами, як завжди, о 10.30 гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться мій товариш, соратник, брендшеф мережі закладів у нашому місті, це Сергій Богданов. Привіт! Привіт, Сереж! Як настрій у тебе? Отлично. Ти готовий дарувати настрій через страви нашим телеглядачам? Сьогодні ми з тобою будемо, знаєш, що готуємо? Да, я знаю. Сьогодні ми готуємо мою найулюбленішу страву, яку я не вмію готувати, але люблю куштувати у закладах. Це соляночка. А, клас. Солянка. Що потрібно нам для приготування цієї страви? Смотри, нам необхідно салямі, пепероні, чоріза, куриний бульйон, соль, сахар, перець, томатна паста, корнішони, свинина, говядина, немного рома, йогурт і декор. Лимон і лук. Я так розумію по нашим інгредієнтам, що у нас буде трохи незвичайно солянка. Нестандартна, не таку, як звикли, в принципі, усі готувати. І хочу окремо подякувати за продукти нашого головного партнера нашої програми. Це Файномаркет. Файномаркет – супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Смотри, ми предварительно на гриль сковороді, но можна дома на обычной сковороді обжарюємо свинину і говядину. Это предварительная заготовка на солянку. Все там привыкли, что там копчение, в принципе, в основном. Да, они у нас будут присутствовать, но мы еще дадим такого необыкновенного вкуса. Вообще, мы жарим у нас в ресторане в битке мясо на углях, обжариваем, потом нарезаем и потом добавляем его в солянку. Но як для домашнього використання можна обжарювати на сковороді. А друзі, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми готуємо у пабі «Біток». Завжди смачне м'ясо, і ви можете для себе знайти все, що завгодно, а найголовніше, що тут дуже смачно. Да, у нас в гриль-паб «Біток» крафтові бургери, дуже вкусне пиво, вкусні перші блюда, борщ, солянка. Уха есть, в которой мы тушим уголечек с мангала. Все как по природе должно быть. У нас есть в меню еще очень куча салатов вкусных, разнообразных, как стандартные, так и нестандартные. Ну, в принципе, сьогодні. Ну, Сережа, як бренд-шеф, просто він вміє розказати так, що хочеться прийти і замовити усе. Смотри, мы обжариваем мясо на сковороде. Ты можешь пока нарезать, в принципе,
ковбасу. Завжди багато питань до цієї страви через те, що інколи ти не можеш зрозуміти, що туди точно треба додавати. Більше м'яса, більше ковбаси, курятину. Все уходит из личных предпочтений. На данный момент разнообразие колбас, особенно копченых, сырокопченых, уйма, куча. Mm-hmm. И ты можешь всегда на свое усмотрение добавить то, что тебе захочется. Больше острой, больше там пресной, куриной, индюшиной. Любой колбасы, которая тебе захочется. Мы используем пепперони и чоризо. Вообще солянка должна быть немного островатой. Мы вот добавляем туда пепперони и чоризо, чтобы была острота в блюде. То есть эта колбаса, она трошечки острая? Ну, так, она нормально острая, в принципе. Из-за этого солянка вообще считается больше как похмельным супом и, или же... Серьезно? Или же супом, который вот люди за застолье идет, они сидят, они поедят солянки. Для того, чтобы много пить и не пьянеть, ага. Едят солянку, так как она жирная, насыщенная по вкусу, и много жира в ней находится, и из-за этого алкоголь человека слабо берет. Ну, я вам скажу, що у нас сьогодні перша програма у грудні, тобто ми відкриваємо зимовий сезон і одразу вирішили розпочати саме з такої теплої, смачної і ситної страви. Так, нормально я? Да, на солянку то, що треба. Куски повинні бути, в принципі, немного крупноваті, вони немножечко ужаряться і вийде отличний розмір солянки. Я ще нарізаю лук кубиком, поки наше м'ясо обжарюється. А обов'язково його обжарювати? Чи можна зварити і додати? Ні, варене буде не той вкус. Угу. Не той вкус. Солянка – це такий насичений вкус, должен бути. Ну і ми повинні розуміти, та, що солянка, в принципі, не дієтична страва. Ні, це взагалі ніяк не дієтичне блюдо, але дуже насичене, плотне і вкусне. Так, да, ежедневно кушати би я би його не рекомендував, але... Отвести душу, наесться, то, конечно, би да. А ти любиш солянку? Да, дуже. Ну, але балуєш себе не дуже часто. Ні, ну, так як це тяжело для желудка. Угу. Так, і ми додаємо... Корнішони. Я їх просто, да, заготовлю зараз. Ну, взагалі, якщо згадувати історію, то називали раніше не солянка, а селянка. І вважали, що ця страва для усіх селянів, і вони брали продукти, все, що у них було, і додавали у суп. І навіть капусту додавали. Так, да, капусту квашену, да, в оригінальних рецептах ще присутствує капуста. Ну, ми... переигрываемый и уже делаем более стандартную. Я не уявляю цю страву з капустою. Более стандартную, привычную, да. А борщ ми готували, до речі, і ви можете подивитися. Ще назвали її похмелка. Тобто, ну, солянка, через те, що солянка, похмелка, да, да, это, в принципе, суп на похмелу. Ти можеш начать резать м'ясо. Я? Да. Різати м'ясо. Гаряче. Ну, а почему бы и нет? Це ти. Це спеціально дати? А ти що думаєш, що я не поріжу? Я наріжу. Я можу порізати. В принципі, воно не сильно гаряче, можна його одразу нарізати. Просто він бренше постійно готує м'ясо, да, він гаряче, може взяти, порізати, нормально. Да, вообще у поваров, тих, хто працює давно, кончики пальців слабо чувствують температуру. Із-за того, що відмирають нервні окончання в процесі. І ти по собі це відчуваєш? Ти можеш, да, взяти, конечно. І не буде не дуже, ну, гаряче? Ні, ну буде чувствуватися, але не буде так, що прям, якщо ребенок візьме, там, це буде обжигаюче гаряче, да? Или чоловік, який мало готовить, так і є. Ну. Ти мені скажи, будь ласка, по м'ясу, ми його повністю прожарили, чи ти зробив так, що воно потім доварилося? Ні, слегка, свинина слегка недожарена, тут у мене теленок, він дійшов швидко, в принципі, є частини, які недожарились. А свинина, в принципе, средней, ну, как бы, такой прожарки нет, не средней, а недоготовленная. Все равно мы его сейчас прям вот в самом супе и доготовим до конца. А что ты додаешь? Олею додаешь? Да, мы добавляем сейчас масло в сотейник, нагреваем сотейник. И потом будем добавлять ингредиенты, начнем дожаривать, доваривать, допаривать.
сделаем небольшое фламбе. Это... Так, новое слово в моем арсенале. Фламбе – это фламбирование, насыщение вкусом, то есть сторонними ингредиентами. Это в нашем случае ром, пряный ром. Мы наливаем туда, подпаливаем, спирт выжигается, и остается просто аромат самого рома. Спирт алкоголя ти знаєш, то мені здається, що ти робиш солянку для себе, чисто чоловічу таку, знаєш? Ром буде аромат. Ну, це ж наоборот. Нормально класно, я порізала. Вкусно, да, отлично. Ми обжарюємо лук на середньому огні. І після будемо додавати вже всі інші інгредієнти. Лук теж крупно. Мы его сейчас добавим с колбасу и сделаем фламбе, а дальше добавляем мясо. Чи полюбляют наши местяне вот цікаво солянку? Да, солянка это одна из топовых продаж. Серьезно? Которая есть, особенно в воскресенье. В воскресенье любители прийти уже после субботы, поесть соляночки. Нормально, погуляли и можно соляночку съесть. Да, добавляем наши колбасы. Угу. Я пропоную, поки ми очікуємо цього моменту фламбе, згадати минулу програму. Відкриваю сторінку Facebook Файно Маркету. Нагадую вам запитання. У якому році з'явився перший бургер? І я вам скажу, що бургери у нас дійсно вийшли дуже смачні. І правильна відповідь була: ми вітаємо пані Інну Терицю. І вона відповіла 1900 рік. Пані Інно, ми вас вітаємо. І представник Файно Маркет вже прямо зараз вам пише і нараховує 100 бонусних балів. Вітаємо! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Смотри, для фламбе нам необходимо поднять температуру дома, у кого газовая плита. Газ должен быть средний, может быть чуть выше среднего. Далее мы уже в обжаренное добавляем ром, прогревается. Ой, я хочу это снять, класс! И на вау! Огонь добавляем. Сейчас спирт выпарится. Где вы еще такое побачили, народ, вот где? Спирт выпарился, остались собственные ароматы, и можно его, в принципе, уже перемешивать. Як зробити це господині удома? Так само, все легко и просто. Этот огонь, он не интенсивный, он быстро выпаривается и не такой обладает високою температурою, як... Окей, а з приводу рому. Ром брати такий, як ти сказав, чи може будь-який? Може бути коньяк. Это. Водка – ні, звісно, у неї нет ніяких там примісей, да? Угу. Може бути коньяк какой-то ароматний, може бути, примеру, віскі. І огірки туди одразу? Да, сразу огурець. Огірок солений буде обжарюватись. Мы не обжариваем, мы его прогреваем и дальше добавим все остальные ингредиенты. В принципе, у нас уже дальше будет процесс варки. Мы обжарили салями, оно отдало вкус, лук отдал вкус, добавили ром, сфламбировали это все, добавили мясо, огурцы, все это прогрели, добавляем... Ой, слушай, а реально такий відчувається аромат алкогольного напою? Он сейчас вообще полностью исчезнет, останется только привкус, послевкусие. Добавляем томатную пасту и добавляем бульон. И начинаем варить, в принципе, это все действие. Просто соль, воду мы не можем додавати, треба бульон. Для насыщенности лучше на бульоне. Солянка может быть вообще рибной, грибной, овощной, мясной, то есть без разницы. До речі, так, що солянка може бути і такою. Якщо вона грибна, ми просто додаємо гриби. Можна грибной отвар сделать, в принципе, и добавить вместо воды грибной отвар, будет вообще идеально вкусно. Можно добавить, если рыбное, то на основе рыбного бульона, да? То есть солянок, видов просто куча. Добавляем больше, ну, в принципе, чтобы стабилизировать вкус, добавляем примерно столовую ложку сахара. Чтобы кислотность и острота
начали балансировать. Нет. Вполне достаточно на такое количество. Это примерно треть банки. Нет, ну, четвертая часть банки. Достаточно. Я люблю добавлять корнишоны, так как они маленькая косточка, они не мягкие, не плотные, твердые, они не разварятся. То есть и будет отличный вкус, и нет такой кислотности у них. Теперь мы еще добавляем сам рассол с огурцов. Серьезно? Для придания идеального вкуса. И теперь это все действие закипит и будет вариться примерно там 4-5 минут. Рассол? Да, рассол. Друзі, окремо хочемо подякувати нашому партнеру інформаційній агенції Eurovision за те, що у центрі нашого міста надаєте нам LED-екран для реклами. Ми повертаємось з вами гастрошоу «Гурмані» і сьогодні готуємо національну смачну українську страву – це соляночка. Вона готова, в принципі, у нас вже. Зараз ми к солянці ще зробимо гріночки. Це буде отлично, особливо з бородінського хліба. Ой, Боже, який аромат. Солянка – це взагалі густой насичений суп. Ну, да, я бачу. І зараз ми поджаримо гріночки, які будуть отлично сочетатися з солянкою. Лучше брати, звісно, бородінський хліб. Насичений теж. На суху сковородку викладаємо гренки. А як же натерти чесничком? Ні, це не туди. Це к борщу. Приправки, спеції. Здесь, в принципі, насичений вкус. Не надо, чтобы перебивало хлеб со специями. Воно нормально буде на контрасті? Гренки, солянка. Конечно, оно будет хрустеть, соляночка. Молоко. Молока здесь нет. Солянку можно пока выкладывать. Красиво. Ты мне доверяешь? Да. Серьезно? Сможешь? Я думаю, да. Получится. Звичайно, зможу. Сначала гущу, да. Як? Ти бачиш, я знаю вже, як треба. А потім наливаємо бульйон. Я така, що я просто буду їсти м'ясо, ковбасу. Це ідеальне блюдо для тебе. М'ясо, ковбаса, все. Ні, солянку взагалі приймали як і второе, і основне, і як перше блюдо. До речі, я знаю, що раніше ставило солянку як другу страву. А потім вже через століття вона вже була як суп, як перша. Ще є така, легенда, не знаю, правда, не правда, коли у нас з'явилася солянка, це зараз ми подаємо її з лимоном, то раніше ж, в принципі, лимон було достати проблематично. В селі то подавали к солянці щавель. Все, достатньо. До речі, народ, хто бачить, у нас є йогурт, і йогурт дуже класно заміняти, наприклад, замість майонезу, додавати у салати саме його. І він для правильного харчування. Вообще солянка это хоть и тяжелое ты блюдо, и но додаешь. Конечно. Наши люди привыкли к такому рецепту, мы не можем их не добавить просто. Классика вот, в принципе, но мы идем не от классики. Ну, в принципе, уже не классический вариант с фламбировкой. А я пропоную, поки ми готуємо наші грінки, відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера нашої програми Файно Маркет – «Добрий сусід».
Я так дивлюсь, що усім подобаються запитання, у якому році, коли відкрилося і таке інше. Тому я думаю, що цього разу буде таке запитання, у якому сторіччі вперше згадується ця страва солянка. Хто перший правильно відповість на сторінці Фейсбука у неділю під цим відео, той отримує 100 бонусних балів від Файномаркет. Бажаємо вам успіху! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди! Мікрогріна ні. Так, поки я говорила, ти вже, як завжди, мікрогрін. Куди ж без нього? Да, у кожну страву солянку мікрогрін. Солянку можна, в принципі, використовувати, там, укроп, петрушку, зелень, кінзу, зелене масло. Ти додому не приходиш, не відкриваєш мікрогрін, не починаєш її їсти. Ні. Дома ні, хватає на роботі. Добавляємо йогурт, можна використовувати і сметану, в принципі, хто як любить. Ну, я люблю використовувати йогурт і, в принципі, використовую його везде. Йогурт, і, в принципі, наші гріночки вже готові, поджарені хлібчик. І можна сюди їх викласти красиво. Звісно. Ми... Уявіть собі, якщо сьогодні, у неділю, ви приготуєте своїй коханій людині, або просто для родини, для друзів, таку страву, всі просто вас будуть обожнювати. Тож, друзі, наша страва готова від Сергія Богданова «Солянка». Приготуйте обов'язково сьогодні, покуштуйте, і ваша неділя буде неймовірною. Ми усіх вітаємо з початку зими, бажаємо вам класного настрою. Сьогодні з вами було гастрошоу «Гурманія». Дивіться нас на телеканалі «Вітер» або на ютуб-каналі. Сергій Богданов був з вами. І Катя Лунгу, найкраща ведуча. Ми вас любимо, бувайте. Ну, все добре.